Тячівська територіальна громада вже вдруге цього року бере участь у проєктах соціальної дії, які направлені на реалізацію допомоги дітям з інвалідністю. На базі соціально-реабілітаційного центру ми створили такий простір, який буде допомагати діточкам розвивати моторику рухів, дуже добре буде підходити для розвитку фізіологічних можливостей, їх комунікації, подолання якогось психологічного бар'єру тощо. Проєкт реалізується за підтримки Британської ради в Україні в рамках проєкту «Активні громадяни» в партнерстві з Тячівською міською радою та громадською організацією «Молодіжна платформа». Наразі вже закуплено тренажери, балансири та інші предмети, які рекомендуються для лікувальної фізкультури, відновлення навичок ходьби та розвитку рівноваги. Серед них тренажер-сквізер, який застосовується для роботи з дітьми, у яких розлади аутичного спектру та затримка психічного розвитку, а також цебруса для реабілітації, конструктор з м'якого каучуку та великий набір хега для мозочкової стимуляції. В рамках проєкту було закуплено ряд тренажерів, сквізери, великий набір для мозочкової стимуляції, бруси реабілітаційні, які дуже допоможуть інвалідам-колясочникам віку 5-13 років покращити свої фізіологічні можливості. Розвитковий простір знаходиться в одному з відділень соціального центру «Парасолька». Відвідувати його можуть дітки з особливими потребами з усієї громади. Наш заклад працює з 2009 року. На початку це було одне єдине відділення, де проживало 25 молодих людей з інвалідністю і продовжують зараз працювати. Але вже починаючи з 2017 року ми отримали статус окремої юридичної організації, бо на тоді ми були філія Вільшанського дитячого будинку і почали розвиватися. 2 роки тому ми відкрили відділення «Раннє втручання», де супроводжується більше 30 сімей в наданні послуги. І також у 1 червня цього року ми відкрили відділення надання соціальних послуг, тобто денний догляд наразі ми взяли на себе. Створення реабілітаційно-розвиткового простору для дітей з інвалідністю проходить у рамках проєкту «Активні громадяни» за підтримки Британської ради у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа» та Тячівською міською радою. Щодо співпраці Тячівської міської ради і закладу «Парасолька», то хочу зазначити, що з моменту утворення цього закладу Тячівська міська рада не залишається осторонь, постійно співпрацюємо, постійно підтримуємо розвиток цього закладу і щиро вдячні керівництву закладу і працівникам, всім самим вихованцям за ту проведену роботу від самого початку і до сьогоднішнього моменту, за той розвиток закладу і розвиток самих вихованців. На базі даного закладу планується оздоровлювати дітей з інвалідністю, які мешкають у Тячівській територіальній громаді. Ми готові укладати угоду із закладом «Парасолька», щоб надавалися якісні послуги для мешканців територіальної громади. Варто зазначити, що саме завдяки наданню соціальних послуг людина чи дитина може подолати складні життєві обставини або мінімізувати їх наслідки.